коронавірусом єдиним. На Буковині діти почали хворіти на кашлюк. Кількість недужих порівняно із минулим роком зросла у 13 разів. Фахівці мають пояснення. Усе через те, що батьки відмовляються робити малечу щеплення. Більше про проблему в сюжеті Мар'яни Боднарюк. Валентина нещодавно стала матір'ю. За цей час свою дитину уже двічі приводила на щеплення. Ходив дуже багато вірусів, бактерій. Діти, організм маленький, молодий, не в змозі справитися з цим, тому прихильники. Втім, дедалі частіше батьки немовлят відмовляються вакцинувати своїх дітей. Або ж порушують календар щеплень. Наслідки цього уже помітні, кажуть фахівці. На Буковині більше малюків почали хворіти на кашлюк. Ми беремо 5 місяців 2019 року і 5 місяців 2020 року. То у нас наразі є 8 випадків офіційно зареєстрованих кашлюку в цьому році. В минулому році за 5 місяців ми мали лише 3 випадки. Для нас це багато. Загалом у Чернівецькій області цю інфекцію за перші 4 місяці 2020-го підчепили 79 дітей. Це у 13 разів більше, аніж торік. Ми вважаємо, що це сталося в зв'язку з тим, що погано щеплять. Таке слово погано, напевне, не зовсім правильне, але, напевне, не зовсім велика прихильність, по-перше, людей до проведення щеплень. Ми розуміємо, що ми живемо в непростих умовах, ми живемо в умовах підвищення захворюваності на коронавірусну інфекцію, і люди перелякані. І тому це з одного боку. З іншого боку, ми самі в березні місяці призупинили щеплення на 3 тижні. Найбільше хворих на Кальманеччині, Вижниччині, Новоселиччині та Кісменщині. Саме у цих районах найменше зробили щеплень АКДП. Це комбінована вакцина проти кашлюка, дифтерії та правця, яку роблять дітям у 2, 4, 6 та 18 місяців. Втрачається таке поняття, як колективний імунітет слабшає. І в зв'язку з цим ми маємо ризики поширення таких небезпечних інфекцій, як ми мали спалах кору, це є кашлюк, це є, не дай Бог, дифтерія. Ми живемо в нових умовах, ми стали краще користуватися засобами захисту, і ми навчилися дотримуватися певних протиепідемічних заходів. І на цьому фоні я вважаю, що абсолютно доступно, важливо і потрібно відновлювати щеплення. До слова, симптоми кашлюка схожі до бронхіту та грипу. Хвороба супроводжується затяжним кашлем із судомами. Окрім того, за словами лікарів, недуга може викликати конвульсії та навіть ураження головного мозку. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.